俄乌战争二月开打以来，首度有悬挂外国旗帜的船只顺利抵达乌克兰港口，装载满满的谷物运往国外。Вдалося відновити морський експорт української агропродукції. Наші порти у Чорному морі знову працюють. І хоча поки що дуже рано давати загальні оцінки цього процесу, все ж можна сказати, що це позитивно і для нас з вами, і для усіх наших партнерів. 乌克兰去年收成的谷物还有约2000万吨卡在国内无法出口。不过，在由俄罗斯、乌克兰、土耳其和美国人员组成的联合协调中心监督之下，乌克兰正逐渐恢复粮食出口，计划在2周内恢复每天接受至少3到5艘外国船只，希望最终每个月能够运出300万吨谷物，缓解全球粮食危机。不过，乌克兰总统泽伦斯基强调，谷物恢复出口是好事，但来自俄罗斯的威胁并没有解除。За цей тиждень збройні сили України і наша розвідка досягли сильних результатів у знищенні логістики російської армії, тилових баз окупантів. Кожен удар по складах боєприпасів ворога, по їхніх командних пунктах, по скупченнях російської техніки рятує життя всіх нас, життя українських військових і цивільних. 俄乌战争持续焦灼，英国军事情报单位指出，俄军目前在乌克兰南部集结，大量军车、坦克车等武器车队不断从乌东顿巴斯地区驶出，预期将进行反攻或准备发动突击，将战线往西南方的扎波罗热推进。乌军则是继续集中火力破坏俄军的铁路、桥梁和弹药库，尽可能影响俄军的后勤补给。战争恐将随着战线向西转移，进入新的阶段。欢迎收看刘敏轩综合报道，请订阅、按赞、分享环宇新闻 YouTube 频道，并开启小铃铛，及时掌握全球时事与最新趋势。